Я розумію, що час невпинно біжить, і так здається, що як хто його спеціально так знаєте прискорює, як будь-то хтось спеціально такий прикріпив, як це можна сказати, якийсь такий потужний двигун до цього механізму, що він так прискорює все. Але хотів би, щоб ну, серце кожного з вас розуміло. Правильно, коли ви живете е, знаєте, згідно з Божими істинами про ваше життя, я би сказав простіше, живіть так, строячи відносини з людьми, як будь то ви живете сьогодні останній день на цій землі. Тоді ви будете приймати виважені рішення. Плануйте ваше життя і відкривайте ваші двері для можливості, як вам ще є 100 років життя. І ви ніколи не промажете. Знаєте, багато людей вони помістили себе в таку ситуацію, що вони живуть в такому, знаєте, в якомусь такому постійному очікуванні чогось такого. Але Бог проявляє себе завжди. Якщо ви подивитесь всю історію від, від буття і до відкриття, кожен раз, коли Господь когось покликав, вони були чимось особливо зайняті. Знаєте, заклики самого Ісуса Він каже: хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Він не кличе тих, хто не, не спраглий, він не кличе тих, хто, ну, хто не знаходиться в пошуках. Бо неможливо допомогти людині, яка не приймає допомогу. Неможливо напоїти людину, яка не, не спрагла. Вона просто не хоче. Але зовсім інше діло, коли людина спрагла, коли людина шукає, коли людина стукає, то вона завжди отримає відповідь. І я дякую Богу за кожного з вас, що ваше серце, воно прагне Господа. Свідоцтво в цьому являється, що ви тут разом. Бо можна було вибрати зовсім інше місце, де сьогодні провести цей день після там, пару днів доща і хмар сьогодні розвиднілося, тепліше стало, і хтось би міг сказати, о, це якраз час використати цю можливість. Але я хотів би, щоб ви знали, ми дійсно не маємо так багато часу на розкачку. Бо люди, які живуть навкруги нас, сьогодні, багато із них, то йде в ад. І поки закінчиться служіння, я можу сказати просту таку статистику, декілька десятків людей просто в нашому місті вони підуть в вічність. За цих пару годин декілька десятків людей вони підуть в вічність. І частина із них, вони так і не почули радісну звістку про Ісуса Христа. Знаєте, я, я, я чому це говорю ці речі? Тому що якщо ми не побачимо себе частиною Божого царства і дітьми царства Божого, і ми не змінимо своє відношення до самих себе на підставі Божої оцінки нас, на підставі того, як Бог оцінює і бачить нас. Я не говорю про мою самооцінку. Вона, може бути від початку, знаєте, неправильно збалансована. Я говорю сьогодні про правильну оцінку себе по Божій шкалі, як Бог тебе оцінює. Бо поки твоя оцінка зломана, Поки ти сам про себе неправильно думаєш, то і Бог не може використати тебе так, як він планує. І сьогодні це слово до тебе, що тобі варто прислухатися самого Бога, що Він говорить тобі особисто. І відкинуть багато речей, які сьогодні мішають тобі виконувати Боже покликання. Бо немає. Ніякої отговорки перед вірністю і святістю Бога, коли ти чесний із Божим Словом. Бо я говорив багато разів і повторюю сьогодні знову те саме, що коли Господь вибрав поселиться в твоєму серці, і він дав тобі це свідоцтво, яким ти кличеш до нього, ава, отче папа, папочка, то це означає тільки одне. Що ти покликаний самим Богом, і він оцінив тебе як достойного, щоби сам Бог святий, праведний, всемогутній, жив в тобі всередині. І якби ти не відповідав його стандартам, або ти був для нього. Ну, скажімо, не підходящим е, клієнтом, він би ніколи і ні за що не поселився би в твоє серце. Але коли він поселився в твоє серце і дав тобі це свідоцтво, знайшовши тебе в тому місці, де він знайшов тебе, то я хотів би, щоб ти зрозумів, що те, що я маю з цим робити далі, уже тепер залежить не від Бога, а від мене. Це вже є моя відповідальність, щоб я відкрив Боже Слово і почув голос Бога, яким Він говорить до мене. Бо я сказав, є велика різниця. Між тим, як Марія каже: зробіть те, що він вам скаже. Нам треба чудо. І це чудо не буде по наших умовах. Чудо буде. Є Божа відповідь на вашу склавшуся ситуацію безвихідну, яку людським методом не рішиш. І знаєте, дуже багато хибно люди вибирають щось що для них здається легшим. Ну, бо простіше вірить, що масло не закінчиться виливатися з крушина. Чим просто налить води в ці водоноси, потім зачерпнуть, пронести це мимо Ісуса. Знаєте, коли вони зачерпнули, і вони на нього так дивляться, а він каже: несіть розпоряднику весілля. І коли вони на нього дивилися, коли вони задавали це німе питання, за кого ти нас рахуєш. Це є питання для мене сьогодні. Чи я чую голос Божий, і друге, чи я покаряюся цьому голосу. Я хотів би, щоб ти почув це, це як преамбула до сьогоднішньої проповіді. Бо почуть і покоритися тому, що Бог каже, це дві окремі речі, які слідують одна за другою. Бо є багато людей, що чують голос Божий. Але, на жаль, не всі спішать виконувати те, що Бог каже до них. Тому перше і основне, ми відкриваємо наші вуха, щоб чути його голос. Бо його настанова вона не тільки дає нам відповідь для всіх викликів, що ми маємо в нашому житті, а його настанова так само дає нам і силу виконати це слово. Тому я щиро вас благословляю. Бо перед кимось із вас на цьому тижні відкриваються двері, в які ви не входили ще ніколи у вашому житті. І вам треба буде багато віри, багато сили, мужності зробить те, в що ви вірили, і те, що ви приймали. Але вам треба буде зробити крок віри. На який вам понадобиться надприродня сила, щоби зайти в цю можливість. І коли ви йдете туди з Богом, коли ви йдете туди на підставі того, що Він сказав, то вам буде більше, чим ви навіть собі можете представити. Я щиро благословляю кожного з вас, щоб ви побачили надприродне проявлення благословінь Божих в кожній сфері вашого життя. Це в питанні вашого забезпечення, в питанні вашого здоров'я, в питаннях вашої, вашої родини, в питаннях того, як ви плануєте і бачите масштаби Божого ну, впливу сьогодні на цю землю, коли ви розумієте вашу позицію і важливість тих слів, які ви вивільняєте, сповідуєте вашими устами, які змінюють життя, які слова, які змінюють ситуації. В ім'я Ісуса Христа. Ми тут не просто навчаємося, як вилізти на гору, як предаліти склон, крутий в нашому житті. Ми тут, щоб навчитися наказувати горі піти геть. Є церкви, де навчають тебе лазити і бути хорошим альпіністом, одолівати гори. А наша задача казати горам, щоб вони здвигалися. Звичайно, лізти вгору тяжко, складно, але простіше, чим учитись їх переставляти. Але коли ти навчишся переставляти гори, ти зрозумієш, що набагато швидше твоя дорога буде ну, підкарятись тобі. Відстань, яку ти будеш проходити, вона буде набагато швидше залишатись позаду в твоєму напрямку досягнення цілий. І це дуже-дуже важливо кожному з нас зрозуміти. Знаєте, я говорю про ці речі, і вони, можливо, для когось не до кінця зрозумілі, ну, пастор, ну, ну нам ніхто не обіцяв легкого життя, але нам обіцяно переможне життя. Нам обіцяно дійсно життя радості, життя торжества. І віра це завжди є знаєте, проявлення Божого Царства. І Боже Царство це не їжа і питво, а це праведність, мир і радість, що дає Дух Святий. Тому, коли в тебе нема чому радуватися, повертайся до Батька Небесного. Приходь у його присутність. Він наповнить твоє серце радістю, торжеством, Він наповнить твоє життя оцим восторгом, і ти почнеш проявляти свою віру. Проявляючи свою віру в Божій обітниці, в Боже Слово, тобі легко буде. Ну, знаєш, бачити ті переможні речі, які являються в твоєму житті, які проявляються в твоєму покликанні. Одну історію, яку ну, десь прочитав на цьому тижні, вона звучала так, що. Ну, Одна молода дівчина прийшла до священика і каже: Я не буду більше ходити до церкви, бо я дивився там хорі такі люди, вони себе ведуть так не до кінця гідно. А там один із там, служителів церкви, він взагалі собі дозволяє не такі речі, як дозволено. І вона перечислила там з десяток людей, які її просто ну, соблазнили. І священик каже, да, ти вправі, ти можеш піти звідси, але перед тим, як ти підеш. Візьми просто цю баночку з водою, повної води, і обійди хоча б раза три навкруги храму і пройди по всьому храмі. І вона старалася, вона старалася, і вона була сконцентрована, щоб нести цю баночку, щоб не розлити цю воду. І коли вона прийшла за третім кругом, він запитав: чи могла ти сьогодні, от тепер, побачити людей, які неправильно ведуть себе. Або там зайняті чимось, там в телефон втикають, або ти. Ну і він перечислив те, що вона йому казала. Вона каже: ні, бо я була зайнята чимось особливим, в мене була особиста відповідальність, щоб не пролити цю воду. Це є відповідь сьогодні для багатьох людей, які, знаєте, озадачені тим, щоб спостерігати за іншими. Я хочу, щоб сьогодні твоє серце було відкрите, щоб ти був сконцентрований на тому, що Бог каже тобі особисто. Що Бог каже про твою родину, що Бог каже про твоє здоров'я, що Бог каже про твій успіх, що Бог каже про твоє служіння, що Бог каже про твій особистий вплив на ту позицію, на те місце, на, те, ну, на тих людей, яких Бог довірив тобі. Оце і головне питання нашого життя. Бо поки я, знаєте, поки я християнський турист, і я ні за що конкретно не відповідаю, я просто прийшов, щоб розсматривати фасади. Я прийшов, щоб давати оцінку іншим. У мене, знаєте, таке життя налегке. японський турист, знаєте, з кучою камер. Але коли я беру відповідальність особисту, що в мене є конкретне завдання від самого Бога, то мені все рівно буде. Як ви будете себе вести, чим ви будете там зайняті, яку там сторінку Фейсбука чи Тіктока ви будете розглядувати під час моєї проповіді, я точно знаю, що це є наша особиста відповідальність, щоб почути голос Бога, що говорить сьогодні до нас. Що Бог говорив тобі на цьому тижні? Що конкретно ти можеш сказати, оце мені сказав Бог. І наступне питання: що я зробив із тим словом, що мені Бог сказав? Знаєте, звертаючись до нашого пістання сьогоднішнього, хотів би ну, сказати вам наступне: коли Бог звертається до Авраама, ну, ви розумієте, що е, Бог знає всіх людей, і коли Біблія каже, що я знайшов собі чоловіка. Ну, по серцю чоловіка віри, то це означає для мене, що він перед цим шукав. Розумієте, да? Тобто Богу понадобилось шукати і Авраама в тому числі. І Бог приходить до Авраама і починає з ним розмову. І пару віршів я би прочитав для вас. Знаєте, ця розмова між Богом і Авраамом. Вона не є така досить, е, знаєте, з якимись абстрактними пропозиціями щодо Авраама. Бог не прийшов йому і не каже, о Авраам знаєш, я зроблю тебе там батьком всіх віруючих. Ти будеш духовним атрибутом віри. Знаєте, Бог так не робить. Бог не, не несе нам пропозицію. З якихось абстрактних речей, Бог приходить до Авраама і дає йому конкретну пропозицію, яка пов'язана з його ситуацією, з його обставинами. І ця пропозиція є відповіддю його тих внутрішніх пошуків, якими він зайнятий в своєму житті. Розумійте, що на цей на цей момент. Аврааму вже виконалося 75 років. І можна було сказати: Господь, де ти був вчора, що ти не прийшов до мене раніше. Господь, чому так сталося, чи він так затримався? Але я хочу вам сказати Бог ніколи ні до кого не затримується. Він приходить тоді, коли ти найбільше готовий його чути. І книга Буття, 15 розділ. Дивіться, після всього, що сталося, Аврааму прийшло слово Господнє у зяві, в об'явленні. Господь мовив: Не бійся, Аврааме, я твій захист, і матимеш ти дуже велику винагороду. Але Авраам відповів: О Господи, мій володарю, яку ви нагороду ти дасиш мені, я й досі бездітний, а спадкими смій стане Єліазар із Дамаска, і додав Авраам: Ти не дав мені дітей, тож слуга, народжений у моєму домі, успадкує все від мене. І слово Господнє долинуло до нього: Цей раб не успадкує від тебе нічого, а спадкаємець спадкоємцем твоїм стане твій. Власний син. Знаєте, я хотів би, щоб сьогодні ти зрозумів це відкриття. Ну, по-перше, Ну найперше, що хочу сказати, ніколи раб не стане спадкаємцем благословіння. І ще раз, до тих пір, поки я живу і не збудовую в собі відкриття синовства, мені не належить спадок. Син це єдиний спадкаємець Божих благословінь. Тому в Ісусі Христі Він зробив нас синами нашого Небесного Отця. В Ісусі Христі Він зробив нас співспадкаємцями слави Божої і всіх обітниць, які нам належать. Через Слово Боже. Ми вірою приймаємо це. І це перше і основне. І Бог каже йому, я знаю твій пошук, я знаю, в чому ти маєш потребу. І те, що я хочу, щоб ти просто вірив мені, а я дам тобі сина. Я буду твоїм захистом, твоїм щитом. Я буду твоїм забезпеченням. Я зроблю тебе людиною впливу на всьому Сході. Бог каже йому, я дам тобі цілу кусок планети, вона буде належати твоїй сім'ї. Тобто, і жодна пропозиція, яку Бог дає для нього, вона не була абстрактною. Вона відносилася до його життя. Я хочу, щоб ви це зрозуміли, що. По-перше, нам треба усвідомлювати і вирощувати в собі відкриття синовства для того, щоб війти в спадок Божий. Друге, нам треба приймати від Бога це свідоцтво, щоб мати принципи віри. Бо віра є основою нашої співпраці з Богом. І віра не народжується жодним іншим способом. Як від почутого слова, слова про Христа. Тому мені говори сьогодні, проголошую в моє життя слово Бога про цю ситуацію. Ще краще, коли в самій проповіді я чую голос Божий до мене. Знаєте, я ще раз повторюсь, і багато харизматичний світ, знаєте, це слово перекручували, перекручували. Є. Два грецькі слова, ну основних, які використовуються, це слово логос або наміри Бога, які Він каже як історію, як можливе, як інформацію, якщо можна сказати. Це вся Біблія. Вона є логос. Є слово, яке із інформації загальної привращаються. Таку спонукуючу інформацію для мене. І це грецьке слово це Рема. І більший час харизматичний світ був спрямований на те, щоби очікувати від Бога і отримати від Бога слово Рема. І я не знаю, як це вирахувати. Але думаю, що тисячі і тисячі молитвених часів були проведені ну, більшістю людьми Божими в пошуках рема або особливого відкриття для свого життя. І що найбільше прикро, це те, що багато християн, вони все ще в пошуках цього рема конкретного слова для їхнього життя. Але я вам можу сказати. Що в співпраці із Духом Святим, Духом, який представляє прославленого Ісуса Христа на цій землі, в співпраці з Ним, ви можете бачити істину. І коли ви берете цю істину і приймаєте її як Слово Боже про вашу ситуацію і з вірою починаєте проголошувати це як завершену роботу Ісуса Христа, то в цей самий момент це слово Логос превращається в слово Рема для тебе. Це слово для тебе в цей час на підставі оцих обставин, які Бог зробив для тебе. І оказується, не треба чекати від Бога слово Рема, якщо питання виклику є твоїм здоров'ям. Бо дехто так і не дочекався і помер раніше часу. Очікуючи від Бога Рема, коли в 1 Петра 2,24 дуже ясно написано, що Він взяв на себе наші гріхи, щоб ми, і збавившись з гріхов жили для праведності, бо в його ранах ми були уздоровлені. І мені не треба довгий час шукати від Бога особливого відкриття, якщо це зробив для мене Ісус. Мені треба взяти це Слово і проголосити Його своїми вустами. І ми говоримо сьогодні про духовних е, ну, спадкоємців цих обітниць, і ми кажемо, що це є наша особиста відповідальність, щоб ми ухватилися за, за Боже Слово. І ми сказали: у моїй Біблії немає пустих обітниць. В моїй Біблії кожна обітниця, яку Бог дає, вона не абстрактна, а це є пряме Боже благословіння. Яке він надає своїм дітям. І якщо я його дитина, якщо я маю свідоцтво в собі самому, і мій дух свідчить моєму ну, Духу Святому, що я є дитина Божа, то це є для мене, це є моє. Я буду ходити в цьому, я буду користати цим, я буду дозволяти цьому проявлятись у моєму житті. І цей виклик є дуже важливим для всіх дітей Божих. Щоб ви не відкладували то в довгий ящик, щоб ви не думали, що це станеться через те чи інші речі, щоб ви сьогодні могли ухватитись за Божу обітницю сказати, так, мій час настав, і я буду рухатись в покорі цьому слову, яке Бог дає мені. Чуть Бога, що говорить до мене, і будь непослушний цьому слову, це теж глупость. Треба почути слово і піти його виконувати. І при тому я скажу, незалежно від того, що би він тобі не сказав, іди виконуй. І навіть те, що він тобі скаже, може виглядати, на перший погляд, з людської точки зору, безглуздим, але я кажу тобі: виконуй. Можливо, Бог з тобою щось говорив. І ти сказав, да, Господь, я зроблю це. А потім якісь обставини трохи змінилися. І ти наче в себе уговарюєш, що ні, можливо, я не буду це робити. Можливо, я так по-іншому зроблю. Можливо, я, ну, да, Господь, ти не так поняв. Обставини змінилися. Ні. Я буду вірний тому, що Бог каже мені зробити. Незалежно від того, наскільки сьогодні мені, можливо, важко це зробити крок. І я говорю, що часто буває, коли ми починаємо співпрацю з Богом, коли ми виходимо з Ним на прямі відносини. То моменти виклику, вони завжди будуть більші, ніж я сам. І поки ще я в дорозі, поки, знаєте, я ще десь ну, на, на підходах до взаємовідносин з Богом, мені здається, що так, да, так і буде. Я легко погоджуюсь, я легко приймаю, я легко говорю да, Господь. А коли настає сам момент, то в моєму житті, знаєте, Треба сила Божа, щоб це зробити. Я багато разів це повторюю і скажу ще раз один. Ми тут не просто навчаємося психології, як справитися з стресовими ситуаціями. Я, знаєте, моє відношення до багатьох психологів, особливо які в шкурі пасторів починають виступати. З психологією все нормально, вона багатьом може допомогти. Психологія може сказати причину, через що ти сюди попав. Вона тобі навіть може розказати, що тобі треба зробити, щоб це змінилося. І вона тобі розкаже навіть 10 пунктів, слідує яким ти точно зміниш твоє життя і це 100% правда. Єдине, чого тобі психологія не дасть, це сили. Це зробить. Вона каже, щоб твоє життя змінилося, тобі треба простити ворога. Тобі треба встати ранку, набрати, сказати, ти найкращий, ти правильна. О, да. Але дайте мені силу встати 5 ранку. Дайте мені силу простить. Дайте мені силу почати все заново. Дайте мені силу не це. дайте мені силу залишити то позаду. Ага, а такої сили ніхто тобі не дасть, окрім Бога. Тому ми говоримо про ці речі, як дуже важливі. Зрозумійте правильно. Сьогодні той час, коли ми приходимо, і ми кажемо, Бог, Твоє слово, воно потужне, але я сам з ним не справляюся. Але моєї сили недостатньо, щоб піти і зробити це все. Тому я приходжу до Тебе, Святий Дух. Я залежу від тебе, я хочу брати від тебе. Нехай Твоє слово, воно вказує мені, нехай Твоє Слово збудовує мене. Бог каже Аврааму. Твоя нагорода дуже велика. Я тобі говорю, твоя нагорода дуже велика. Все, що тобі треба, це просто тримайся за це слово. Я не знаю, коли ми прийдемо на небо, я багато разів буду ще запитувати і уточнюючих питань у мене до Авраама дуже багато. Бо я розумію, що сьогодні нам говорить про Авраама дуже легко, коли в нас є написано. І ми знаємо вже після того, як написано, і ми знаємо, вже як другі люди це користували, а як йому було, коли в нього не було написано. А як йому було, коли в нього не було талмудів, коли в нього не було священного писання, коли в нього не було доктрин, коли в нього не було віроучення, коли в нього не було нічого, і тобі треба кожен раз себе стверджувати. Що це дійсно я чув Бога. Що це не просто мені сон був після того, як я наївся, там бурдюка із цього із барана на ніч. Мені це не наснилося, мені це не примерещилося, у мене була зустріч з Богом. Я знаю його голос, я знаю, як він говорить до мене. Я знаю, як розпізнати його голос із тисяч інших. Ось питання, чому я можу вистояти. Ось питання, чому я можу пройти через це все. Ось чому я говорю. Ти маєш собі задавати питання, чи я чую, що Бог сьогодні промовляє до мене. Бо коли я чую, що Бог промовляє до мене, мене буде трошки, знаєте, розтягувати. Мене буде, якщо можна сказати, воно буде навіть розривати мене. Бо Божий виклик, коли Бог говорить до мене, він буде завжди більший, чим ти собі можеш представити. Чим ти можеш собі уявити в твоєму розумі. Я, я часто кажу це на наших курсах для служителів: я кажу так, якщо виклик який тобі Бог дає, ти сів, подумав і кажеш, так, да, класно, приймаю, можу зробити, знаю, як це зробити. Я сумніваюся, що це Бог тобі сказав. Це не Божий розмір. Бо коли Бог тобі дає виклик, або Бог тебе кудись запрошує до якогось проєкту, то перше, що ти будеш переживати, це переляк від масштабу, в який Він тебе вкликає Ви розумієте, перше, що ти маєш пережити, що якщо ти хочеш переконатися, що це був Бог, перше це буде переляк. Це нереально. Бог, ти думаєш, що ти кажеш. Бог, ти, ти дивишся на часи, Бог, ти розумієш, скільки це стої. Бог ти розумієш, скільки для цього всього треба. Бог, Бог посміхається, бо в нього хороше чувство юмора. І він каже: да, я, я знаю, що для цього треба. Я знаю, скільки для цього треба. Я знаю, скільки тобі років, я знаю, через що ти проходиш, я знаю, де ти знаходишся. Я в курсі всього цього. Але я сьогодні прийшов до тебе, тому що тебе рахую підходящим кандидатом для цієї справи. Я чув Бога. Я чув, як Він говорить до мене. Я чув, як він промовляє до мене. Я чув, як він мене наставляє, я чув, як він мене підбадьорює, я чув, як він каже, я буду твоїм щитом. Не переживай. Я захищу тебе, я навчу тебе, я буду з тобою. Пам'ятаєте, як Бог каже до Моїсея, Моїсей, ну, розумієте, Моїсей був дуже досвідченим. Він був крутим. Біблія називає його, що він став як син фараону. Хоча по всім позиціям він був як, як внук. Бо дочка фараону, вона його там, і він став як син для фараона. Тобто він привзошов Рамзеса, сина, який був у фараона. Ви розумієте? По відношенню, тобто він був крутий Мойсей. Мойсей дуже крутий був. Він був крутий у всіх сферах життя. І коли він зустрівся з Богом, і коли Бог заговорив до нього серед куща, що горів і не згорав, він каже: зніми обувь з твоїх ног, бо місце, на якому ти стоїш, земля свята. І Він каже, хто ти такий Бог? І Бог каже, я єсть. Я сущий. Піди і скажи синам Ізраїля, що сущий тебе послав. Піди і скажи їм, що Він виведе їх. І тут починається, знаєте, починаєте читати книгу Вихід, і там ця торговля Моїсея з Богом. Він каже, Бог, а хто я? А я він каже, «Я, я той, хто тебе веду. А як це? А от візьми, кинь твій жезл, а от візьми, встав руку за пазуху. А от це. А потім він каже, Бог, ну, а я зайкаюсь. Ти, ти не того вибрав. І написано, він розгнівав Бога, і Бог каже, ну і гнів Божий прийшов вже. І він каже, та я же той, хто відкриває вуста і хто закриваю. Я все рішаю, я Бог всемогутній. Знаєте, я кожен раз, коли перечитую подібні історії, я задаю собі питання, чи не веду себе я подібним чином, коли Бог говорить до мене. Чи не торгуюся з Богом, коли Бог звертається до мене. Питання не в тому, знаєте, не в тому, що він не може тобі дати свободну мову, не може вистроїти твою мову, виставити твоє ну, произношення. Він може це все зробити. Але питання, чи ти ставиш якісь обставини вищими, чи можливості Бога? Ось що є саме основне. Обставини, через які я проходжу. Ситуація, через яку я прохожу, моя родословна, яку я маю, мій досвід, який я здобув, мої ошибки, які я створив у своєму житті. Я завжди хочу припонести їх Богу як аргумент, а Бог мені хоче принести свою волю і своє слово як аргумент. І він каже, те, що ти мені приносиш, воно для мене нічого не значить, тому що те, що я тобі приношу, воно може змінити все, що для тебе значило колись. Чи погоджуюся на такі речі? Я хочу сьогодні сказати щось особливе для молоді. Не думайте, що у вас так багато часу. І ваше життя все ще попереду. Життя летить так швидко, що ви собі навіть не уявляєте. Коли мені говорили мої ну мої наставники про бистрий ну, прольот време, я на це дивився і казав, Да Але ж я кожен день проживаю, він так довго тягнеться. І я скажу сьогодні, мені тільки 53. Але я можу сказати одне: я не уявляю, що мені 53. Мене єдиний, хто, ну, скажімо, хто палить в цьому, це діти дорослі. Це внуки, які, ну, скажімо, їх по церкві ходить аж восьмеро. Ось що мене пале. Ви розумієте? А чому? Бо час так швидко летить. Час так швидко пролітає. І ти не встиг розпочати, як знаєте, як воно як хто замість годинника включає вентилятор тобі. Отако стрілки, як от лопасті крутяться. Я хочу, щоб ви зрозуміли, молодь, я кажу до вас сьогодні. Багатьом із вас Бог промовляє сьогодні, а ви думаєте, як думає цей світ. Ось я стану на ноги, я забезпечу, я, я здобуду освіту. І от у мене буде достатньо коштів, у мене буде запас, і тоді я піду за Богом. Іди за Богом сьогодні. І з ним разом ти зможеш здобути і успіх, і освіту, і все інше. Йди з ним. Я говорю сьогодні до кожного, кому є хоча б 9 років в цьому залі, і ви чуєте мене, ваш час настав рухатися з Богом. Я не, нікого не хочу прималити. Я хочу, щоб кожен із вас ви могли зрозуміти, що Бог однаково відповідає, що мені, що людині, дитині в 7 років, 8 років, 9 років, в 11 років, Бог однаково відповідає на молитву, якщо ти з вірою стоїш. Не, ну, знаєте, я про це можу говорити довго і довго. Не сидіть в інтернеті, не дозволяйте дозволяйте попадати в вашу голову, у ваші думки, попадати любим там експертам і всім знаєте там умникам, які себе виставляють там знаючими. Не дозволяйте. Бо коли ти несешся якоїсь спорченої їжі, тебе пронесе і можна прийняти там, знаєте, різні там сорбент і всі інші, і воно тобі прочистить твій шлунок і прочистить цієї отрути, скажімо, там прохапатися можна і, і, скажімо, прочистить себе за пару днів, навіть від от, тяжкого отруєння. Але я хочу сказати тобі, коли щось попадає в твій розум, нема такого механізму, щоб можна вичистити це з розуму. Нема таких ліків, які можуть видалити інформацію з твоїх мозгів. Ви розумієте? І на превеликий жаль, якась добра інформація, то треба потрудитися, щоб вона там засіла і нормально е, поселилася. А чим більше вона і звращена, ця інформація, тим вона легше там зависає. А тепер зробіть для себе аналіз. Я кажу для молоді в першу чергу. І не тільки для молоді. Якщо ти протягом дня годину можеш собі дозволити втикати в соцмережі, то ти вже дуже на слизькій дорозі. Бо ти вже поставив себе не на розвиток, не на те, щоб навчатися ну, принципам успіху, а ти дозволив комусь повести себе і зробив себе залежним від чиїхось думок. Від чиїхось експертних оцінок. А хто ці експерти? Часто цими експертами виступають, знаєш, вони розказують тобі, як тобі треба жити, як тобі треба вибрати чоловіка. Хто ти? Експертік? О, в мене 5, 5 досвідів. Мені 30 років, я 5 разів була замужем. Я розкажу, як треба. Не в тему До побачення. У мене є. Що тобі сказати, як виховувати дітей, яку треба взяти психологію, як треба з ними строїти відносини, стосунки? А скільки в тебе дітей? У мене немає. Я прочитав філософа великого. Я прочитав історію. До побачення. Я не дозволяю комусь навчати мене, якщо ти не маєш у цьому позитива, успіха. Якщо це не спрацювало в твоєму власному житті, йди навчайся до істини Божого Слова. Я хотів би, щоб ви це розуміли. Знаєте, і дуже легко проторчать в соцмережі годинку, другу, а я скажу, що це сьогодні трагедія не тільки молоді, а вже і людей середнього віку, і старшого віку. Люди прозябають там, а потім вони думають: о, чому в моєму житті так багато знаєте, нерішених питань. А скільки натомість ти часу провів з Богом? А чи є у тебе молитвене життя? А чи ти читаєш Слово Боже, і чи ти дозволяєш цьому слову збудовувати тебе? Ну, пастор, я зайнятий, в мене нема часу. Я скажу тобі, якби ти не був зайнятий, якби в тебе не було багато відповідальності, але як мінімум три рази на день ти знаходиш час, щоб їсти. Вранці, в обід, ввечері, Находиш? А якщо тобі ще готувати треба, Находиш? ти іноді приходиш додому, змучена, ледь ноги волочиш, але потім стаєш і готовиш ще. І знаходиш час. А покормить свій дух, о, я змучений. Я не маю сили. Ні, ні, ні. -ні. Давайте змінимо. Мені подобається крефло казав. Він каже, давайте ми будемо говорити про ці речі не просто я змучений, або оце моє, моя зайнятість, моє усталость. Вона відповідає ні. Це я відповідаю за те, що я буду робити цей час. Це є моя відповідальність. Це я відповідаю не читати Біблію. Це я відповідаю не провести молитвений час. Я не перевалюю це на обставини, я не звалюю це на те, що хтось це має зробити. Це я відповідаю за це. Твоє благословіння Воно дано тобі, але тобі треба його активувати. Як? Прийняти його в вірі, покоритися цьому слову, наче виконувати це слово. Притом, незалежно від того, які обставини знаруши, я хотів, щоб ти схватився за Божі обітниці і тримався цих Божих обітниць, тому що. Це дасть тобі благословення притчі. Я хочу, щоб ви відкрили разом зі мною кни... книга притчів, 22 розділ з 3 по 6 вірші. Хочу, щоб вони благословили тебе, щоб ти. 22 розділ. І мудрість в тому, що він каже, Рож... розважливий, побачить лихо й знайде рятунок. Пустоголовий наблизиться. І поплатиться за це. Для скромного, який шанує Господа, є нагорода, багатство, слава і життя. Шлях безбожника між колючкою і, паст... і пасток, а хто цінує своє життя, той не здибає їх. Навчай молодь, який шлях її обрати. І тоді в старості вона не заб'ється з путі. Я хотів би, щоб ти сьогодні почув це слово. Мудрий почує і втікає від біди. Мудрий увидить біду і скроється. а глупий йде, і йому те стається. Є виклик, який сьогодні Бог хоче, щоб ти побачив. Бог каже: Я знаю про шторми, які тебе. На твоїй дорозі. Але в мене є слово для тебе, як зупинити твій шторм. Ні, ні Господі, давай ти просто займайся цим. Господь каже, я тобі. Я тебе зробив спів усіх спадків, всіх обітниць, які тобі дані в Слові Божому. Це не ти більше просиш Бога це зробити. Це ти робиш сьогодні сам це, для того, щоб проявити милість і благість нашого Господа в твоєму житті, в твоєму домі, в твоєму покликанні, в ім'я Ісуса Христа. Розумійте правильно. Я хотів би, щоб ти реально -то зрозумів. 119 псалом, в російській, це 115 й псалом, знаєте. Це дуже багато часу, щоби все перечитати, що хочу. Але дивіться, 119 псалом 105, -й, 106 -й вірші. Це найбільший псалом. Російське це 100, 118. -й. Дивіться, що що для нас це слово Боже каже. Твої слова. Немов світильник під ногами освітлюють мій шлях. Я присягнув дотримуватися вказівок твоїх, і буду вірний клятві цій. Знаєте, ну, коли ми читаємо цей псалом. Я часто задаю це питання про себе, чи я покладаю сьогодні більше на свій досвід. Ну У Давіда був досвід. Бог його теж назвав своїм другом по серцю. Уже, уже в нього здоровенний досвід перемог, торжества. Але він цілий цем псалом посвятив. Слово Божому. Він каже: я не дозволю цьому слову піти від мене. Ти умудряєш мене словом, ти робиш мене сильний словом, ти дав мені обітниці словом. Я живу у перемозі словом. І цілий псалом він говорить про це слово, і він порівнює каже, і твоє слово, немов світильник під ногами, освітлює мій шлях. Дозволь Божим вказівкам освітити твою дорогу. Дуже дуже тяжко йти в невідомому місці в темний час, якщо дорогу ніхто не освітлює. В простій кімнаті складно щось знайти, якщо там нема світла. В нашому житті є багато викликів, тому дозволь Божому Слову, щоб воно освітило стежку під твоїми ногами. Дозволь як? Открий його, читай, проголошуй. Віруй приймай його. <кхи> Дозволь цьому слову скеровувати твоє життя. Що він вам скаже? Те і зробіть. Вона не каже, почуйте, що він вам скаже. Подумайте, проголосуйте про те, що він вам скаже. Почуйте, що він вам скаже, і зробіть. те. Це є найкоротша дорога до твого чуда. Почуй, що Бог каже тобі сьогодні і зроби. Почуй і зроби. І, можливо, є виклики сьогодні, які тобі здаються неможливими. Але у Бога є достатньо сили смирити любу бурю. У Бога є достатньо сили перемістити любу гору, який ти скажеш подвинься в сторону. У Бога є достатньо сили, і ця сила проявляється в тобі лише в один спосіб через слова віри. Якщо ти скажеш горі, не якщо ти будеш молитися до Бога, не якщо ти будеш вірити до Бога, якщо ти скажеш горі цій і не усомнишся в своїй душі, а повіриш, що збудеться по словам твоїм, Марка 11, 23, 24, то буде тобі, що не скажеш. Буде, що не скажеш. В ім'я Ісуса Христа, я говорю сьогодні над вашим життям, Боже благословіння, нехай проявляється. Нехай Бог, який кличе тебе сьогодні, який хоче використовувати тебе ну, в твоїх ситуаціях, буде прийнятий твоєю вірою. Нехай той стук, який він звершує близько твоїх дверей. Він буде почутий і тобою, і ти скажеш, так, Господь, ось я. Візьми, використай мене. Я хочу тобі сказати ще на, на закінчення наступне. В його пропозиції є не тільки те, що йому треба, все, що тобі треба, є. Якраз в його пропозиції. Бо він тобі хоче дати те, через що ти принесеш йому славу і розширення царства. Розумієш? І ще раз повторю: в те, що він тобі пропонує, є вся відповідь правдивого твого бажання. В якому? В якому є слава для нього самого. Бо він каже, тим прославиться Отець мій Небесний, коли ви принесете багато плоду, тим прославиться. Він каже, чого б ви не попросили у мене, вірте, що получаєте, щоб радість ваша була досконалою. Знаєте, це потужно. Бог хоче, щоб ти отримував насолоду в твоєму житті від партнерства з ним. Тому в його обітницях є відповідь для тебе самого. Тому Бог знаходить Авраама з таким набором потреб, щоб співпраця з Богом дала, по-перше, помноження благословінням самому Аврааму. А і принесла користь Богові. Бог преслідував у цьому ціль, щоб зрости для нас батька віри, щоб зробити ці всі речі доступними, і щоб через благословення Авраама ми були благословені. А все це він вибудував в цьому наборі всіх цих потреб Авраама, щоб принести йому максимум відповідь, який йому треба. І більше, ніж треба. Бо він каже десь 10, 10 Івана. Я прийшов, щоб дати життя і життя з надлишком. Він не зупиняється, знаєте, на половині стакана, коли ти в нього просиш, Господь, дай мені трошки тут благословіння Бо коли він наливає склянку, воно завжди має переливатися через край. Це як його візитна карточка. Це знаєте, як художник пише, стави свій автограф, підписує картину своїм автографом, то автограф Бога в твоєму житті це завжди розлита склянка зверху. Це більше в тарілки насипано, чим вона вміщає. Це Бог з переливанням через край. Ти його просиш Господь, дай мені, дай мені трошки, а Він каже, на тобі так, щоб ти міг роздавати щедро. Господь, ну, поможи мені тут, а Він каже, а я хочу, щоб ти допомагав іншим. Коли Він дає, Він дає більше, чим ти очікуєш. Вірою в Ісуса Христа. Сьогодні той день, коли я приймаю, і я послушний Божому Слову. Я не тільки чую Його голос, а я виконаю те, що ти мене просиш, Господь. Я виконаю те, що ти мене просиш. Чим би це не було зв'язано? З чим би це не було зв'язано. Давайте піднімемося на ноги і скажемо Господь дякуємо тобі. Твоя благодать і Твоя милість привела нас до цього місця. Я дякую Тобі, Господь, за мого брата і мою сестру, що сьогодні тут разом насолоджуємося істиною Твоєю, і ми приймаємо рішення, Господь, покарятися Твоєму слову. Я зроблю те, що ти говориш в моє життя. Я зроблю те, що ти кажеш мені, я підкоряю своє життя Твоїй істині, і я дозволяю цій істині скеровувати моє життя в переможному шесті. Я благословляю моїх братів і сестер. Нехай вони будуть сповнені віри, сміливості від тебе, виконати твою просьбу, зробити неможливі речі можливими, зробити цей крок віри. Господь, хтось сьогодні з'єднався з цією обітницею, і їм буде треба велика Твоя сила, щоб зробити цей крок на цьому тижні. Але я знаю, що Ти є джерело, що не пересихає, ти даєш сили їм, і кожен, хто до тебе звертається, не буде відкинути від тебе. Я їх благословляю. Нехай прийде твоя повнота, в їхнє здоров'я, в їхні фінанси, в їхній Господь бажання. По слову Твоєму, нехай викинаються більше, чим достатньо. Я їх довіряю в руки Твої благодаті, я їх благословляю звершити Твоє покликання і всю волю Твою на цій землі. Я їх довіряю в Твої руки, Господь. Проведи їх і зроби їх переможцями. В ім'я Ісуса Христа я їх довіряю Твоєму Царству. Нехай вони виконають всю волю Твою на цій землі, і ти прославися через них. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь дай славу для Господа, Він достойний хвали, йому дійсно належить вся честь і все поклоніння. Я вас благословляю, нехай ваше життя на цій неділі буде таким постійним очікуванням, правдивим очікуванням, що народжує дію віри. Я йду вперед, я очікую проявленого Бога в моєму житті. Я очікую, що ця обітниця вона буде в дії. Віра є. Очікування, знаєте, той Божої обітниці, що вона стається в твоє життя. Я вас благословляю. Ми закінчимо це служіння ми кажемо: а благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь.